і на даху консерваторії, так? Пишіть будівлю яку. Ну, біля цього, біля площі з правої сторони, як дивитися. Біля стели, так, біля, з правої сторони колони. Да? Так, так, так. Да. Значить, консерваторія. Консерваторія. На даху консерваторії теж були правоохоронці, які були озброєні. Це було видно. Скажіть, будь ласка, тоді, якщо до цього епізоду, чому ви вважаєте, що це були правоохоронці? Ну, я щось так вважаю, що... А хто ж зі зброєю міг бути? Того політика, який був на цьому, тоді на Майдані. Він ще показував, каже, дивіться, хлопці, пильнуйтеся, тому що на даху є снайпера. Так, так і він говорив. Перше поранення я отримав в спину, але отримав не зі сторони урядового кварталу, ну, де була така явна загроза, ми її бачили, а зі сторони готелю «Україна». До речі, ще як, ми, як я підійшов до цієї групи майданівців, які були десь, так, я так висловлюся, на передових позиціях, ми побачили, що зі сторони, ну, в вікнах і на балконах готелю «Україна» стоять оператори, кілька чоловік було, були вікна відкриті, в яких були ну, якісь люди. І ми відчули, що ведеться вогонь в спину з цієї сторони. Ми відчули, тому що навіть на відео, коли переглядали кілька разів цей от, ми бачили, як ну, місця влучення куль, які могли бути лише зі сторони готелю «Україна». А также вы сообщили на досудебном следствии, что вы лично видели троих снайперов на гостинице «Украина», которые вели огонь. Не два, один там в номере отдыхающий, или я не знаю, захотели в номере. Так сколько всего? Ну, я не знаю, там и два было на крыше, и один был в номере сидел. А скажите, пожалуйста, вы на досудебном следствии следователю четко сказали, дословно, о том, что эти снайперы вели огонь по активистам в шею, в голову и в грудь? Да, ну если медсестру нашу в шею прострелили. И вот эта сторона зажаплела. Которая выходила с сторона? Зажаплела, да. От этого жилого. Ясно. Yes. Этаж. Этаж. Высоко. Посередине. Где-то выше середины, да. Скажите, а конкретизировать место расположения снайперов, которые были на крыше, где это было на крыше, можете? Ну, одного видели возле буквы У, как раз, возле буквы. Да. А второй был там другой. Это буква У, название. Ну, когда Украина начинает, да. Украина, да. Самое там. А второй был с другой стороны, возле лестницы, пожалуйста. С другой стороны, ну, здание. Тоже та, которая смотрит на Жопневый? Да. Ясно. Включали все снайперы и погружали все в отель «Украина». Да, но вы назвали человека на крыше снайпером. Ну не я назвал. Когда уже девчонку посадили в шею, включали снайпер на крыше. Вы все показали следователю, который вы давали в 2014 году. Я сказали, что вы видели в отеле «Украина» трех снайперов. Не трех человек, не трех фоторепортеров, а именно трех снайперов. Два на крыше и один. Совершенно верно. Почему вы назвали их снайперами? Ну, а если они были с оружием? Если они отсюда стреляют. Вы видели, как они были? Конечно. Вы видели, когда с окна стреляли. С окна стреляли? С окна стреляли. Да. Вот прямо с окна вы видели, вот что было? Звук? Да, потому что стреляли и поранили парня. Следующая фотография. Один видел снайпер, который по нам стрелял 20 лютого. И тут вот крыша, ну мы это идентифицируем как отель. И вот средний как окно, если вы поняли, вот тут где-то да, тоже стреляет. Угу. Вот, стояв, побачив у вікні отеля «Україна», побачив двох людей теж в чорній формі, один з автоматом, не з автоматом, з винтівкою. Побачив приціл його, і другий стояв коло нього. От. Я крикнув снайпера, потім почув звук,
такий ніби як вибух. Повернувся, а ззаді мене один з активістів просто падав, йому в спину влучило. Ну, дирка в спині була. Якраз в цей час, коли я повернувся, відчув, ну, мені заложило вуха, такий ніби як виблиск в очах, потім мошки такі побігли. От. Ну, побачив, що я ранений, подивився на руку. Болі як такої не було, а боль з'явилась пізніше, коли хотів спуститись сам. Брама впереді мене. От. І от я от дивлюсь снайпера і почув бабах. Повернувся, і якраз от хлопець падає і мені в руку. Ване, ви зазначали про осіб, які ви бачили в готелі «Україна». Можете детальніше сказати, на якому саме поверсі ці особи знаходились? І... Десь п'ятий, шостий, може четвертий. П'ятий, шостий, може четвертий поверх, так? А можете їх описати, ну так, як ви їх бачили? Чорна форма, чорні балаклави. Один стояв, а другий отак от сперся. Сперся і що робив? Ну, коло гвинтівки той. Ага. Ви, по суті, назвали дві групи озброєних людей. Одні на 4-6 поверсі «Україна», а інші біля Жовтневого. Ваше враження з урахуванням тих подій, можете сказати, з якої групи ви могли отримати це поранення? Або з іншої якоїсь сторони? Чесно, ну, може і з готелю «Україна». Ну, це як ви припускаєте. Я припускаю, що звітом, да. Я припускаю, що звітом пішло. З сторони Майдану, з нашої сторони, бачив декілька осіб з мисливськими рушницями. Коли це було, якого числа? 19-го дня. Чув, що вроді застосовували, а так, щоб бачити, не бачив. А якщо чули, то може обставини якісь знаєте? Ну, тобто, чули про обставини чи ні? Застосування. Казали, що десь збоку. Ось стріляв. О, так. Збоку. Збоку. Ну, з боку сторони тої консерваторії. Покази потерпіли, який прямо вказав, що поранені отримав з готелі «Україна». Те, що чітко бачили постріли з готелі «України», відблиски, декілька разів ви підтвердили, що точно з готелю, конкретно бачили, як від готелю. То не готелю. Це точно. Все, дякую. Мене видно було ті відблиски з готелі «України», які, ну, мається на вас стріляли. Кулі з тої сторони, в сторону Жовтневого палацу. Ну, і просто поміж деревами ми пішли так до Жовтневого палацу. Потім в Жовтневому палаці ми так обійшли, подивилися, що там немає Беркуту, ну, так на передовій тої сторони, так, ну, продовжувалися. Так, так, продовжували сили із сторони України. Ну, там і снайпери, тому що мене десь не стоїть. Ну, спереді. Я просто, наскільки я зрозумів, бо я мішки, так як була барикада, це сніл мішки. Мішки висував, ну і щитом прикривався. Пізніше я так як за щитом великим сховався, ну і прикривався, меншим щитом подивився вверх і звинався, то мені, не знаю, стоп. Тому що дуже багато біля Жовтневого на підйомі. Ми бачили, як постріляли про таку. Ну, конкретно це біля Жовтневого я бачив, коли з України. Це зрозуміло, що снайпери стріляли по людям. Бо коли йшли ми вперед, дуже багато людей. Ну, як на Жовтневі йшли, це точно готель України, бо з тої сторони є снайперські, там були всі красиві відблиски. Ну і звідки. Ну, я це не можу, коли я був там, піднімався, постріляли з тої сторони. Ну, я йшов, наприклад, по Жовтне, біля Жовтневого палацу, там люди говорили, що снайпер на 6-му поверсі десь сидить снайпер і стріляють звітанти. І там було вікно привідкрите, і біла штора, і та занавіска десь раз
3-5 минут так відхилялася і затулялася, відхилялася і затулялася. Я так наблюдав минут 10-15 і йшов. Та шкора так, готелю України, то було якраз напротив жовтневого. Шов ту, ми вже пройшли, я думав, і так думаю, там люди ходили, кажуть, от з 6-го поверха, десь навіть поранили чи вбили тоді пару чоловік. Там шльом лежав мотоциклетний, тут от дірка прямо в шльомі була, так вставили той шльом лежати. Ще перед жовтневим навіть. Не до куди. Що ззаді робить? Я в момент такого тільки розвернувся і мені куратися. Зверху десь, що так як жовтнев. Хто було ще пише? Жовтнев. Бо я кажу, хлопці, я ранений, я ранений. І в той момент в мене куля вилучила десь. От пальцем вразую в шию і вийшла через лопатку. Значить, з криші десь зверху вниз вона в мене пішла. І десь з дату стояла. Жовтневого або звіта. Справа від мене інститутського бруківця, я ж теж вже бачу, як там по Олеці я не можу зараз знати. Бо тут я просто був тут пару секунд, я тільки вибіг, мене зразу поранили. Дивіться, буде десь на посту. З того, що куля вийшла зверху вниз, і вона права подивилась, тут зверху вони мали стріляти з якої будівлі. Потерпілим Томаном, і він демонструє саме, як відбулося. Більш того, він, що зафіксовано на фототаблиці, на жаль, цього нема в самому протоколі, він демонструє місце, з якого, напевно, був здійснений постріл, а саме з будівлі Жовтневого палацу. На досудовому слідстві ви давали покази слідчому, що куля у вас потрапила ззаду, можливо, з тих будинків, які знаходились поза сценою. Від чого у вас таке, чому таке передчуття у вас було? Чому ви так? Ну, я думаю, як вам би стрілили в таз, то би теж почули, що. Тобто ви виходили з больових відчуттів? То, що кістка зачіпляється, вона болюча. Розумієте, м'якій частині не є болюча, а кістка вона... Якби стріли, пробило, воно ж пробиває, ти не відчуваєш внутрішні органи, а кістка вона ж затримує весь удар. І того я відчував. Я запитав вас, ви і спочатку слідчому розповідали, що вас поцілили ззаду. Ну, я вам пояснив все. Я вам сказав, я відповідав вже на то питання прокурору. Що вам відповідати? Так, ви не відповіли конкретно. Чому? Ви розповіли, що вам лікар щось розказав? Тому що відчув ззаду біль, я думав, що ззаду, так. До мене приходив в лікарню один однослідчанин, який потім загинув на війні. Його слова, що він і ще пару чоловік затримали в готелі України підполковника внутрішніх військ з автоматом Калашника, вже з одним вистріляним рожком і другий наполовину. Вони його скрутили і повели десь до сцени, якби до Поробія, десь туди. Це така інформація, десь його передали. Так, і далі інформації нема по ньому. Ну, мені зразу здавалося, що я, так як воно було поранення ззаді в мене, мені здавалося, що з готелю України. Також ви зазначили в досудовому слідстві чітко про те, що ви біля 6 ранку чули постріл з готелю України, який лунав з готелю України. З цього приводу, що вам можна повідомити? Було. Коли ми стояли на цих барикадах, ще навіть дехто з хлопців матюкався, цей, що стріляє, чує, що постріли. З боку готелю України, з боку стели, оцей ж буде там якісь постріли. На досудовому слідстві, знову ж таки, ви чітко повідомили, що людина, яка стріляла, на вашу думку, перебувала в жовтневому в готелі України. З цього приводу, ви можете ще раз сподобати? Ну, це моя така суб'єктивна. Ну, це я вже знав вже пізніше, коли вже мене прооперували. Я прийшов, то казали, що там біля готелю України дуже багато пацієнтів загинуло. Там стріляли з готелю України. Але ми щоб зафіксували на запис, що в даному випадку скорше сказав з напрямку з боку готелю України. Так, да, проїжджа частина. Да. Коли правоохоронці
19:20 кидали коктейлі Молотова на балкон консерваторії. Там з балкону стріляли з рушниці по правоохоронцю. Ви також раніше на досудовому обслідуванні, слідчому, коли давали покази про обставини вашого поранення, ви також казали, що стріляли, ну, цитую, з різних місць. Готель «Україна», з берегів вулиці Мінських вулиць. Так, може стріляли, а у мене, я кажу, з мене, може, а у мене стріляли з тої сторони вже не випадку, а стріляли всюди, зі всіх сторін. І ви кажете, у вікнах жовтневого палацу я бачив снайперів, які стріляли по людях. Це ваш мінус. Ну, тоді краще, мабуть, повертали, ніж зараз. Тож було ближче, ніж давали тут. Але це сам стріляли звітом. Ні, ні, секунду. Стріляли ззаді. А хто стріляв, я не можу того сказати. Ззаді це звідки? Зі сторони, готелю. В готелі ззаді, готель «Україна». Ну, там були люди у формі і воєнні. На досудовому слідстві, де і в суді повідомили про те, що ви бачили саме на даху готелю «Україна» осіб в камуфляжній формі. Це так? Так, я бачу. А ви можете повідомити приблизну кількість? Саме на даху? Я вам... От ви висока будівля? Там вони могли бути на початку, там 3-4-5, а далі я не бачу, Ні, це зрозуміло. Тому що відповісти точність нам сказати. А ви можете приблизно сказати, якого, ну якщо бачили, якого кольору форма була? Не мені ж то... Якщо можете сказати. Я ж просто не... Не пам'ятаю. Не пам'ятаєте. Скажіть, будь ласка, ну а по кількості осіб можете пригадати скільки? Приблизно. Одна, дві, три. Ну того дня, по-моєму, було їх чоловік від 3 до 5. Від 3 до 5 було. Скажіть, в руках якісь предмети було, схожі на зброю бачили? Так, або автомат, або їх бедро. То є ж добре, бо повний того тримав. Та він тримати не було, не палець, нічого. Стріляли нас за дітей. Тому що голова була так, що там нахилився, ну секунду білий нахилився. Нахилився і чув такий сильний удар в затилок. І старія крові зразу потекла. І каска була пробита повністю спочатку до кінця була пробита кулею. Карл Васильович, будь ласка, ви тримали такий один дерев'яний щит, потім біля вас було вбито людину, ви взяли металевий щит. Що ви, від чого ви закривались? Звідки ви відчували небезпеку? Зверху, спереду, ззаду. Зверху. Зверху це звідки ще? З готелю. З правої сторони, замість готелю, я прийняв. А щитом ви з якого напрямку захищалися? З правої сторони. Позначено місце, звідки стріляли. Ну, ми це констатуємо, що це об'єктивно є банк Аркада, район банку Аркада. Це ви помічали, як ймовірно, звідки вас могли стріляти? Нічого. Так? Так. І площа, з якої ймовірно стріляли, ну, вона також направлена в сектор, так, сектор в бік банку Аркади. І станції вже метро-кричатику купують. Вважаю, що потім був здійснений з верхніх поверхів банку Аркада. Ну, от, власне, що узгоджується з схемою, яка була. Ну, і з банка. Бо в цьому зілку. Вони ж так само. На лівій руці теж було. Це у нас банк Аркада. Чувствовав, що... З готелю «Україна» не бачив, але чув. А з жовтневого... Що чули? Давайте попов. Ну, чув, що працює снайпер. Це ви бачили чи... Я чув інформацію, просто все. А, це тільки інформація. Хтось повідомив, сказав. А хто це був і коли це було? Ну, громадяни, які там знаходили. Ні, ну, по часу можете зорієнтувати? До моменту поранення, після моменту? До моменту поранення. От стоп. От до того ще питання. Ви зупинилися і от дивилися назад. На готель «Україна». Так, да, на готель «Україна». Що це? Що? Вверх, ну, ви описали, що снайпери, ну, можливо. Ви можете сказати, що в цей момент, який зафіксований на цьому, змусило вас повернутися в сторону
об'єктив. Ми чуємо постріл, і ви, і ну, люди, які поруч з вами, повертаються назад чомусь. Можете пригадати цей момент? Що змусило вас повернутися? Ті самі фрази. Їх точно я не можу сказати, але що нібито є можливість, що з цього готелю України можуть стріляти. Під час нічого експерименту ви підходили до тієї стіни, де ховались. Так. Де був Ужневич, так? Так. І розповідали, що слідчому щось показували, і якраз... Якась вмятина була, так. В граніті. Вона була чи з якого боку стіни? Як, з якого? Це, від України. Від України. Так. І ви вважаєте, та вмятина, вона виникла від чого? Я вважати можу багато, я, ну, я ви, бачу... Ну, ви на слідчому експерименті показували. Ну, я звернув слідчого на те, що є якась вмятина, що це могла би бути, наприклад, там... Щось могло бути, куля, чи там ще там щось, я просто потрапив. Яким чином ви прив'язували до Ушневича цю кулю? Ну, я вважав, що Ушневич був там захищений, що то могло в нього попасти куля. Ми показуємо, де у вас вхід, зліва боку, справа вихід. Тоді ви себе розуміли на той момент, звідки міг бути доведений постріл, нова фасада готелю Україна? Я думав, що з... Якщо то я бачив, от, наприклад, з готелю України, там десь, от, якщо дивитися через мене, то десь от це який поверх, це третій, четвертий, там було якесь вікно відкрите. Я думав, що могло звідтам бути. Під час зробити, бачу, що ви, тобто син, розказували йому, що кулі того дня, 20-го року, так. Літали з усіх боків. Але я вважаю, що постріл був здійснений із даху будинку, розташованого навпроти станції метро Хрещатик, оскільки там знаходиться пустир і лише один даний будинок. Крім того, куля влучила мені в правий бік, а я в той момент був повернутий обличчям в напрямку Майдану Незалежності. І ось ваш підпис. Тобто ви давали таке показання слідчому. Так? З готелю України, з Майдану, з Жовтневого палацу, чи відчували ви небезпеку? Ні. Чи відомі вам факти ведення вогню з вогнепальної зброї з цих вказаних точок? Якими чисто були... слухи. Слідчому повідомляли про те, що на Інститутській в той день стріляли звідусі. Чому у вас склалося таке? З чого? Ну, коли я був на піднявся, коли я забрав поранених зверху, хлопці лежали вже вбиті або важко поранені, і так, і так, і так, що таке склалося враження, що стріляли звідусіль. З правого боку Інститутської. Ми піднімалися, коли ми піднімалися. Тротуарно. Ми були зупинилися переді мною десь 6-7. Шість хлопців було. Попереду у вас було 6-7, так? Так, десь так. Ну, хлопці були ще там. Де вони зупинилися місце? На Інститутській, так я не знаю, як вам сказати. Ще перед аркадою, як ми дійшли. А готові він вже пішов? Так, ми стояли, ну там зупинилися, присідали всі там, хлопці ще там, спереду були. І одні кричали, що обережно, чи так би снайпер. Снайпер стріляє з готелю, ми дивилися на готель, але снайперів не було. Ви казали про те, що люди кричали на готель України, так? Так, що там снайпера є. Про снайпера, так. Як поясніть, як це кричали? Тобто на Україну? Ну, біля мене хлопці були. Ні, просто. Казали, дивись, кажу, ну, типу, кричали. На готелі снайпер, на готелі снайпер, так. Якщо. Всі подивились туди, так. І що там побачили? Нічого. Ви дивились туди? Так. Ну, а що кричали, можете сказати? На готелі снайпер. А
А снайпер не кричали там, не стріляєте або щось таке. Та його там, напевно, не було. Пам'ятаєте. А на відео ми зможемо побачити ці кадри, як ви звертаєтесь? Я не знаю. Повертаєтесь, точніше, або... Ну, я пам'ятаю це, що ми йшли, і багато було, кілька осіб. Ми пересідали і кричав хтось в готелі снайпера, але я не бачив такого відео. Просто не знайшов. Одна кричала чи декілька? Я не пам'ятаю точно, але чув точно. І відразу він почав рухатися в сторону банку Аркада, щоб не отримати вони пальне. Добігши до сходинок, він відчув різку біль у спині та впав. Далі його евакували до готелю «Україна», а потім Михайлівського собору. Значить, це було показано. Приблизне місце і положення зафіксували, де біля банку аркади парапету, значить, була зафіксована поранення, місце поранення. Також тут вказано, що після розташування на місцевості вказав на готель «Україна» як місце, з якого могли його поранити, і цей готель «України» знаходився праворуч від нього. Було 20 лютого ранок, приблизний час, це було до 9 ранку. Зброя, це була мисливська охотнича зброя. Нею користувалася одна людина, але було ще якось пов'язано з шестою людиною ще одна людина. Можливо, це були родичі найбільш вірогідно. Це я так вважаю. Чи так воно є? Можливо, батько з сином. І ще одна була людина з... Давайте по цій парі закінчимо. Точне місце, якщо пам'ятаєте, ваша роль... Поблизу стели. Що ви в цей момент робили? Коктейлі Молотова, кидання коктейлі Молотова, бруківки в той самий момент. В разі потреби метатися назад, бо ще був коктейлі, в такому ритмі все відбувалося. А їхні дії, що вони робили? Особисто бачу постріл. Один постріл я особисто бачу. Куди в напрямку? В напрямку стел, в той бік. В напрямку глобусу. В ту сторону. В той момент там хтось перебував? Так. Хто? Працівники правоохоронних органів. І ви не закінчили ще щось? Була присутня ще одна людина з зброєю, похожою на автомат Калашнікова. Можливо, це була цивільна версія, можливо, військова, мені невідомо. Людина, яка отримала поранену ногу, біля якої я стояв, в мене склалося таке відчуття, що був постріл зроблений саме з готелю «України». Так, повідомляєте дійсно про пораненого хлопця, дає уточнення потерпілий про те, що стріляли з готелю «України», він так зрозумів, по пораненому. А точніше його синопа. Слідчий вас питає, звідки стріляли по пораненому? І ви відповідаєте. З тої сторони, вказуєте на верх вулиці Інститутської, в сторону станції Кропища. Це правда? Так, я вказував рукою приблизний напрям ведення вогню. Також було видно траєкторію польоту з будівлі готелю. Ви цифру рахунку вас порадили. Ви вказали, що на вашу думку постріл був здійснено. Зі сторони готелю «Україна», це я тут теж сказав. Ну, це моя така думка, може неправильно пам'ятаю. Зі сторони готелю «Україна». Ви на досудовому слідстві категорично вказували про те, що вас поцілили в стихів будинців. Це чисто лічно моє мнення. Так, ну от і ваша думка нас цікавить. Так, в масі людей постійно казали, що є снайпер. Ні, не КМДА, а в готелі «Україна». Готелі «Україна». Також ви сказали, суду розповіли, показали, що на вашу думку, ми вечором приходили, так після поранення, і аналізували, наскільки міг бути здійсненим постріл. Ви сказали, що з верхнього правого кута жовтневого. Це як розуміти? З того напрямку, а конкретно я не можу. З якогось поверху? З того напрямку. Що ви слідчому пам'ятаєте, ви розповідали все ж таки щось про з якого поверху? Так, люди говорили, що десь на другому поверсі був снайпер. Приблизно. Але так, щоб, ну, кажу, я не фахівець. Ну, все ж таки, ви до такого висновку, ви з цим висновком погодилися. Якщо розповіли слідчому про другий поверх. Ну, зараз хай буде краще з того напрямку. Кажу, я не фахівець, я не можу конкретизувати. Я от пам'ятаю свою позу, так, я повідомляв, що десь там...
Ну, ви сказали слідчому, як? Слідчому на слідчому експерименті. Ви сказали з другого пору. Який саме пору? Покажіть, ви ж тоді гарно пам'ятали. Покажіть, який саме пору? Я не фахівець і кажу, що думаю, що з цього номеру, з цього напрямку. І ми бачимо вікна, тобто так, ну, з цього напрямку. Саме той поверх, який тоді мався на увазі. З боку інститутської жовтневого палацу. І оце, оця сторона, якщо не помиляюсь, там готель України, чи що це там? Десь забувся. Ну, протилежна сторона. Протилежна жовтневого, так. Інститутська, жовтневий і ця частина якось, я не знаю, що там готель знаходиться чи що. Ось, звідти постійно постріли лунали, якби, в основному це інститутський, жовтневий, це основна, якби, маса приходилась звуків, якби, пострілів. Мені здавалося, що з боку урядового кварталу і один раз, як я зазначав вже раніше, мені здалося, що я почув постріл з даху жовтневого пола. Мою думку, що я думав, звідки було поранення? Я відповів, що виходячи з того, що куля зайшла зверху, мені здається, що це було з банку аркад. Приблизний сектор, це середи там. До цього буде аркадів. Чи були ви свідком взагалі пострілів з готелю України? Чи бачили? Ні, сам постріл я не бачив. А хтось звертав на це увагу? Здається, говорили хтось, ну, з натовпу чого. На слідчому експерименті, коли ви показували поранення в стегно, так. Справа від вас, я так, покажіть, будь ласка, ще раз. Я. Так, тобто справа від вас знаходилась яка будівля? Ну, здається, готель України. Готель України. Так. Ви допитувалися там у квітні 14-го року, не в допуску. Ви вказували в протоколі допуску, я зараз не буду цитувати. Я зрозумів, так. Да. Коли ви дерлись наверх, як у нас, ви бачили. Я зрозумів, так, да, можливо, це було на балконі, оскільки зараз я згадую, що була людина, я бачив, що стріляли, бачив, що кидали гранату, але чи вона стояла на землі, чи на балконі, зараз я вже не пам'ятаю. Тоді були свіжіші спогади, знаєш, там, тоді вона була на балконі. Ну, тоді було свіжіше, як мінімум. Все ж таки. Кого ми бачимо на балконі? Людина зі зброєю? Так. За показами зараз. Ну, по формі бачу. Да. Враховуючи моє місце розташування, правою частиною свого тіла, розташовувався в напрямку готелю України. Та місце на тілі отриманих мною ушкоджень, можу стверджувати, що, що постріл пішов з напрямку розташування приміщення готелю України. Ну, верно. Я так, як і кажу, той самий сектор. Скажіть, будь ласка, то чи правда, що ви того ранку бачили снайпера в готелі в Україні? Ну, я не говорив, що снайпер, я бачив, саме що... Саме так сказали, тричі вас допитували до суду. В суді ви цього не казали, просто посилається захисник на ваше пояснення. Ну, вас тричі допитували, ви 7 раз сказали, що ви бачили снайпера з гвинтівкою. З урахуванням того, що ви добре пам'ятаєте обставини. Ні, ну я припускав, я говорив слідчому, що я припускав, що це можливо гвинтівка, але я не бачив, що він ціл. Я якраз уточнюю. Ви пропускали, що це правоохоронець, але що це особа з гвинтівкою, ви казали 100%, бо ви його добре розглядали. Ні, ну як? Ну скажіть, як було зараз вже в суді, щоб поставити крапку? Я говорив слідчому, що, ну, що я припускав, я бачив щось в руках, але точно сказати, що це, я не міг. Я міг тільки припускати, що це могла бути зброя, але я не бачив
І це в свідченнях, ну, має бути. Ще не бачив, щоб ця особа цілилася в мітингувальники. Просто велика була відстань, і я можу помилятись, тому я не можу стверджувати. Я вам знову дам протокол вашого допиту, потім своїх важливих пишемо. А ви де хочете? Ну, привіт. 7 листопада. Останній 7 листопада, а до цього було ще 2 листопада. І тут з вашим... Можливо, десь слідчий невірно записав. Ні, ну ви ж цих писали. Ну, я перечитував, можливо, десь не звернув на це увагу. Ну, я от просто порахував. Ну, то те, що... 7 разів ви називали снайпер. Те, що це снайперська гвинтівка, я не стверджував, бо ну, там була дуже далека відстань, щоб я міг ідентифікувати, що це. Ну, добре. Ну, це сказали... я казав, припускаю, можливо, слідчий забув додати це слово. Ми почули пояснення, що звертаю увагу, що саме ці пояснення, які потерпіли, каже в суді, будуть сприйматися судом. Звичайно, ви маєте можливість перевіряти їх відповідні з попереднім, але ну, відповіді... Там ключове слово було «припускаю». Це не змінюється, це було ключове слово «припускаю». Не було слова «припускаю». Я вам це читаю. Цей час я побачив, як з одного з балконів, десь серед середніх поверхів готелю України, стояв в чорній формі снайпер з гвинтівкою. Інших силовиків я не бачив. Означається також у протоколі допиту про те, що того самого снайпера в готелі України ви побачили тоді, коли перебували фронтально, ні, теж не упала. Ну, як зазначається, так я і звертаю. Це, можливо, помилково записано. Це та схема, яку ви складали, так? Чи містить вона ознаки чи ваших підписів, чи написів? Ваш підпис чорний, так. І точка 2, оця точка, це гостиниця «Україна», це що? Місце знаходження. Це зі свідчення цієї особи. Оце особа, яка називалася і снайпером, і по-різному. Це особа в чорному одязі, так, яка мала предмет, схожий на зброю, що ви описували тут судді. Позначена готель «Україна», де перебуває ця особа. Ну, я звертаю, що підписано місце розташування снайпера. Так, в готелі «Україна». Що написано паром, не вирубиш, що паром. Є чітко зазначено, от, до речі, по відношенню, так би мовити, до снайпера. До отримання поранення Сумчик під час підйому на пар бачив на одному із балконів готелю «Україна» людину в чорному одязі в балаклаві з гвинтівкою в руках. А от зараз ми побачимо. Це на балконі, не знаю точно який поверх, в готелі «Україна» з гвинтівкою. На поверха не пам'ятаю, не рахую. У снайпера. Ну, от на тих поверхах. Так, у нас ваша честь. Я звертаю увагу, що донесли. Да. У нас уже був потерпілий, якраз вказував на знаходження там особ. Туди ж він показував. По лестниці наверх до жовтневого. На зустріч вже зносили декілька мертвих тіл. Це десь коли ми були посередині. Після цього піднялись далі до жовтневого, і там вже там подивились, дехто говорив, що там зі сторони України стріляють, і там же вже через декілька секунд оце зупинились, через декілька секунд роздались постріли. Хтось крикнув там, що снайпер зліва, але це почали падати в основному хлопці. Активісти стали падати в основному зліва. Ну, по відео я вже бачив, що це був Кемський, і зліва був Дзявульський і Апанасюк на той момент. Потім я побачив, що намагається також відбіжати один з активістів. Я йому ще крикнув сюди. Ну, він не зреагував, була досить активна стрільба, тобто сильні такі. Якраз на мій погляд, то є, справа була більш безпечна, тобто там, де ми знаходились, ну, не там, де ми, ну, де ми знаходились, бо в основному стрільба була по лівій стороні, тобто падали хлопці ті, що знаходились зліва. По лестниці наверх, але ще не пересікали цю площадку, оцю до жовтневого палацу, там, де знаходяться колони.
за колонами люди знаходились, потім вийшло, що ми перебіжали цю відкриту площадку, стрільба, поодинокі постріли були, цю площадку того перебігали, там дехто вже показував гільзи від автоматів, тобто хтось збирав гільзи і говорили, от не висовуйтесь, бо там снайпера сидять. Я подивився, і снайперів, ну я не бачив там ні снайперів, я бачив операторів, десь два, один десь був третій, четвертий етаж, другий десь шостий, сьомий, отак от там вони з об'єктивами були такі трошки, не сильно вони так виглядали з вікна, незначне було таке, тобто я б не сказав, що такі великі камери. Тому що є покази потерпілого. Задайте запитання, чи не може суд досліджувати, да. Просто питання. Да, да. Ми на попередньому протоколі сказали, що коли ми стали наближатись ближче до жовтневого палацу, то все ясніше відчувались постріли, які по траєкторії руху було видно, що вели зі сторони готелю «Україна». З яких припущень, міркувань, відчувань? Готелю «Україна»? Да. Це ваші слова. Слідчими ви давали конфіку. Слідчими, це є в протоколі допиту, який передує схеми сторінки 56-58. Тобто, коли я наближався до снігової барикади. Ви вказали, коли ми стали наближатись ближче до жовтневого палацу, то все ясніше відчувались постріли, які по траєкторії руху, ваші слова ви вказали, по траєкторії руху, було видно, що вогонь вівся з готелю «Україна». На мою думку, що в зв'язку з тим, що була потенційна небезпека з сторони барикади, і я намагався її уникнути, ховаючись за деревом, то ті вогнепальні поранення, які я отримав з боку, вони, на мою думку, виходили з сторони банку «Аркада» або за приміщення метро, або вже безпосередньо з самого банку «Аркада». Біля другого дерева були проведені всі ці ж маніпуляції і визначено можливий сектор здійснення пострілу Кравчука, сам постріл буде з правого крила будинку «Аркада», банку «Аркада», чи з правої частини будівлі від виходу станції метро «Хрещатик». Ближче в напрямку перехрестя Інститутської з Ольгінською знаходився. Значить, встановлено експертам, що постріл лівого мілку Кравчука міг бути зі сектору простору, саме від правої частини будівлі відходу станції метро до правого торця будівлю банку «Аркада». Сектор, я стояв практично на відкритій місцевості, сектор був дуже обширний, тому що якщо в першому випадку можна було виключати якусь частину в зв'язку з тим, що я стояв за деревом і куля не пройшла через дерево, то в другому випадку це десь було фронтально. Я знову ж таки не відкидаю питання аркади і не відкидаю питання стосовно барикади, яка була якраз попереду. З допомогою баліста визначено можливий сектор обстрілу, а саме постріл міг здійснити з правої частини будівлі від виходу станції метро «Хрещатик». Постріл був з боку метро. З боку метро, тобто зверху вулиці. Так, зверху вулиці Інститутської, з правої сторони вулиці Інститутської, десь від зверху і з правої сторони вулиці. Зрозуміло. Показали там був спеціаліст. Так. Ви якісь зауваження, може спеціаліст що сказав, ви якісь зауваження висказували слідчому? Він спитав мою думку, звідки постріл. І що ви розповіли на той час, звідки? Від так само від кута будинку Нацбанк. Сюди, нижче, до Жовтневого. До Жовтневого. Так. Тобто просто зараз ви, коли давали покази, я не зрозумів, що ви мали на увазі, бо ви зараз визначили верхню частину вулиці Інститутської і Кабмін, а зараз повідомляєте, що слідчому повідомили, що з верхнього Нацбанку і Жовтневого. Тобто саме цей ви сектор визначили. На слідчому експерименті так. Ви також наполягали, що досить так ствердно розповідали, що спереду не могло бути здійснено у вас постріл. Так, ви підтверджуєте? Спереду, так, я говорю. Так. А, це боліс зараз, так? Да? Так.
Це з руками баліст. Синього здання – це клуб кабінету. На досудовому слідстві ви слідчому повідомили про те, що ви довго не зважали піднятися на листок, оскільки бачили снайпера. Я не які, про які вам повідомляли інші люди? Чи я не бачу. Чи це так? Я робив пропущення. Про снайпера вам інші люди повідомляли? Ні, я для себе робив пропущення. А другі люди повідомляли, що ну, побував людей там вночі. Яка є фактично містком, що з'єднає площадку між Жовтневим палацом і Глобусом. І демонстрація колісником місця, з якого вважає, що по ньому було здійснено постріл. Це фото 2. Рукою правою, значить, показується в бік готелю України. Ну, тут ми бачимо сектор намальований. Да, сектор намальований по готель. Угу. Готель України. Потрібно показати на місці, де його було поранено, коли добровільно погодився, показав на місці, а саме, як він стояв в момент отримання на пішохідному мосту обличчям в напрямку готелю України та правої руці тримав офісний стільчик, та в цей момент отримав сліпе вогнепальне поранення. Далі, під час екстреної встановки куля увійшла в обивку стільчика під кутом 35 градусів, на стільчику маються пошкодження від кулі, а саме пошкодження праву задню ніжку стільчика на відстані 48 см від низу ніжки та 70 мм від сидіння стільчика, також на задній поперечній металевій перекладині сидіння стільчика на відстані 57 мм від початку поперечення та на відстані 33 від сидіння стільчика міститься пошкодження від кулі. Крім того, на нижній поверхні сидіння стільчика на відстані 148 мм від верхнього краю сидіння та на відстані 172 мм від правої частини сидіння міститься вхідний отвір від кулі. Звідки був здійснений постріл, Колесніков не бачив. Хто стріляв, йому також невідомо, але вважаю, що постріл був здійснений з готеля «Україна» з верхніх поверхів. Якщо стільчик, тому як потерпілий нам показує, то судіть, то потрібно брати верхні поверхи. Далі, ну, у нас тут виходить дуже гостре 35 градусів. Ви на цій схемі ви вказали цифрою 6, якщо подивитися, точки, де ви бачили сліпи. Бачите? Так. Да. 6. Да. Ну, вони йдуть. Якщо ви ще зараз пригадали і підтверджуєте ці дані, так? Ми будемо досліджувати документи, ми просто переконаємося, якщо вони прокурором будуть надані, то ви звернете увагу на цю схему. Значить, наступне запитання, хотів вас запитати, чи приїздила до вас мати, коли ви були на лікуванні в Польщі? Так. Чи повідомляли ви їй про те, що у вас було поранено з даху Жовтневого палацу? Ні. Ну, я не казав звідки, бо я не знав, звідки мене поранено. Не було? Ні. Ну, я питаю тобі про те, особисто, яка пункт 6, ви зазначаєте, розташування снайперів. І ви вказуєте декілька точок, зокрема, вказується готель «Україна», Жовтневий палац. Як я розумію, зі схеми приблизно це будівля банку «Аркада». От з цього приводу, ви погоджуєтесь з цими відомостями, які ви зазначали так, на сьогодні? Так. Слово Анатолійовичу, будь ласка, все ж таки на досудовому розслідуванні ви такі обставини повідомляли, що це інші всі. Ви складно зазначаєте, якщо ви дозволили суть, я не читаю,
Ну, зокрема, відповідь зазначається, я отримав 20.02.10 ранку огнепальне поранення. Кулею праву ногу нижче коліна, коли знаходився біля Жовтневого палацу, вулиці Інститутського номер 1, мене поранив снайпер, який міг знаходитися на даху готелю «Україна». Це перше. По-друге, 20.02 ви зазначаєте 15 років на даху готелю «Україна» та Жовтневий палац знаходили снайпер у кількості одного та максимум двох снайперів. Снайпера ми бачимо на готелі України, це ще було вже з 19 на 20. А, тобто 20 лютого я не міг Мені так тикнули, я туди подивився один момент, побачив мільком, ніби як хтось на криші біг, ну від бортика відійшов. І після цього я більше туди вже не дивився. Ну, тут підтверджуєте те, що ви кажете, це ви добровільно повідомляли. От да, те, що... да, я не знаю, чи з цих слів, коли ну, я починаю стріляти, то люди самі кажуть, там, там на готелі стріляє, хтось лазить, там ще хтось. Ні. Ну я чув то такі факти, що казали, що з криші консерваторії хтось стріляє. Зверху були ще стрілки з цим. Ну, з чого стріляли я? Я думаю, що теж зверху. А от скажіть, чи відомо вам, звідки був здійснений постріл у вас? Ну, на місці ми не стояли, ну, завжди крутилися в різні сторони. Тобто сказати, або звідси, або з готелю, ну, просто ми крутилися і ну, сюди якраз поранення, воно могло, може бути здійснене звідси і звідси. Ось. Пішов слух, що з України хтось стріляє. А давай йдемо на Україну. То що на Україну підеш? Та ще щит? Я не знаю, чи мав я тут палець, чи не мав палець. Будь ласка, ви повідомили про те, що вам зі слів, ви чули, зі слів ви сказали, що Волець вівся вогонь з готелю України. Так, Володя сказав, Володя сказав, що у вікні блиснув спалах. Володя жеребний, небіжчик. Сказав, що у вікні був спалах. На посередині готелю, чи вище середини. Ви на досудовому розслідуванні двічі, втричі. Тричі вказали про те, що ви отримали вогнепальне поранення з готелю України і чітко писали, за які помог це відбувалося. Ну, по-перше, я не з готелю України, а десь з того боку. Чого? Бо чомусь я розцінював так, що це з готелю України відбулося. Констатую, що дійсно в цьому протоколі є інформація про його уявлення потерпіло про те, що він отримав поранення саме з боку готелю України. На слідчому експерименті потерпілий також повідомляв щодо пострілу, чому він вважав, що є небезпека з боку готелю України, бо він на слідчому експерименті повідомив, що хлопці, які були позаду, вони також, у них був щит металевий, і вони його повертали, ховаючись від готелю України, бо відчували від, якраз з того боку небезпеку. Інституції. Ну, я бачив, як один з майданівців з мисливської рушниці під будівлею консерваторії стріляв вгору. Mm-hmm. Куди саме, я не можу знати. Mm-hmm. Це єдиний випадок, коли ви бачили, де прямо застосування йде рушниця. Так. А більш детально можна це? Ми стояли під будівлею консерваторії. Дата, час. Це 20 лютого зранку перед тим, як піднялися до стели. І йшов чоловік і каже, хлопці зараз будуть стріляти, але ви не бійтеся, то наші. І прийшов старший чоловік, десь, ну, рівні 50 років, з мисливською рушницею. Ми сказали, що от там звідти стріляють. Він здійснив два постріли вверх. І, куди сам? Ну, це він повернутий був десь в сторону глобуса, в сторону Жовтневого. Детально я точно сказати я не можу, куди саме він стріляв. Він зробив два постріли і пішов на перезарядку. Будь ласка, чи правда, що під час недосудовому розслідуванні ви вказували на те, що одне з поранень відбулося
стріляли з боку артилерії України. Продемонстрував приблизно місце ПСВ положення просто на момент поранення, а саме розташувався на тротуарі посередині між готелем України та станцією метрополітену Хрещатик, обличчям в напрямку рядового кварталу Майдану Незалежності позаду. В наступному положенні на півприсядки права та ліва нога зогнута в суглобах, також вказав, що на думку його було поранено з висотних будинків, що були попереду та праворуч нього. Зверху вниз, справа на ліва. То сам потерпілий вказує про те, що за полонами ховалися на Жовтневому палаці, за полонами ховалися від снайпера, який пробував готелі України. Про це зазначає на стрічному експерименті сам потерпілий. І просто цього не оголошували. Да, ну, ми про це чули, да. Це чули з слідчого експерименту, з відеозапису. І сам потерпілий вказує, що він за цими колонами також ховався від снайпера з готелі України. Ми повністю прочесали весь Жовтневий палац. Всі колони, бібліотеку, підвал, ну хай хвилин 30-40 це зайняло. Все. Зрозуміло, що вбивали майданівців. Як ви вважаєте, ваша думка, версія про снайпер, версія про якусь силу, яка вбивала і одну сторону, і іншу? Ваше ставлення, враження, думки сьогодні? Я знаю альфачей. Так от звело життя. Здебальцево групу знаю, яка працювала, і зараз у мене знайомі є, яких я бачив іменно, які своїх убитих привозили, 300-х, 200-х. Хлопці не стріляли. От альфа точно не стріляла. Снайпери стріляли, а снайпери стріляли, точно стріляли. Ну, це не була альфа. Звідки снайпери могли звідки стріляли? Могли бути якісь сектори? Я не чув, але хлопці, мої друзі, яким я вполне вірю, кажуть, що стріляли вони, бачили і чули з готелі України. Це однозначно стріляли. Там була облаштована кімната, тому що камера стояла там. Прямо на балконі, яка знімала постійно камера в той сектор. Лівий бік вулиці Інститутська, якщо рухатися від Майдану, тобто протилежна сторона від вас, навпроти входу до станції метро Хрещатик, значить, його поранено було з висотних будинків, що були ліворуч від нього, це його думка. Вхідний, де вихідний отвір був? Тримайте ручку. Якраз фотографію звертав увагу захист, ми бачимо. Ліва нога. І права ручка. Да, тільки ліва нога, зліва направо. В інших секторів я підтримував свого колегу Олександра Горошинського. Дійсно, є інші сектори і будівлі. Готель України, банк Аркада, будинок 11 по Градецького, будинки 7-8 по Інститутській, будівлі Кабміну, вулиця Грушевська, будинки 8-10-12 по музейному провулку, будівля 1, палац Жовтневий, 1-3, тобто будинок консерваторії і по штампу вулиця Хрещатик, вони також вже звучали в нашому кримінальному провадженні в суді. І ці дані отримані вже з протоколу, з допиту Харченка, Зарічника, Сінчука, Колесникова, Онукрєва, Шевченка, Ковальчука, тобто потерпілих, які будуть видані. Матеріали досудового слідства є безліч показів свідків, які також розширюють цей перелік